та аферист? Ви охоронці чи не охоронці? Ні, ми красавчики. Повірте, в мене дуже багато працівників. Не знімай, будь ласка. Агрокомпанія під Києвом змін не чекала, але отримала. Друзі, усім привіт! Мене звати Настя і пропоную вам переглянути наш новий сюжет про те, як рейдернули агропідприємство з мільйонами на рахунках і хто ж з відомих прізвищ за цим усім стоїть. Але перед цим є трішечки хороших новин для вас. У нас з'явився свій новий ютуб-канал, який називається «Всюди люди». Там немає розслідувані політики, але тим не менше там дуже і дуже цікаво. Наприклад, на вихідних з'явився новий випуск «Геометрії L» з феміністками. Посилання на нього є внизу під цим відео. До речі, не забудьте підписати на цей канал. А якщо вам подобається те, що ми робимо, то тицяйте лайки, робіть репости і коментуйте наші відео. Вітання! Це програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. І знаєте, дуже складно не почати цей випуск з коментарів політичним подіям, які трапили за останні дні. Щодо абсолютно ідіотської зміни Кабміну, наприклад, де єдиний світлий момент – це те, що 20 хвилин Аваков не був міністром. Щодо абсолютно гидкого голосування «Слуги народу» з ОПЗЖ. Вітаю з неформальною коаліцією, хлопці, ви знайшли одне одного. Коротше, дуже складно про це все не говорити, але я зможу, адже інакше ми ніколи не розпочнемо цю програму. Але, думаю, всі коментарі з'являться на нашому ютуб-каналі. А зараз розповім про одну, навіть не махінаторську, а відверто рейдерську схему. Таких схем багато, скажете ви. Не всі з них поповнюють партійну касу правлячої партії, відповім я. Антон Столяров і Анастасія Усенко про те, як люди зе і самі насаджають, і іншим надають. А весна йде. Бабусі б'ються з молодиками. Молодики б'ються з бабусями. Минулої весни ці кадри облетіли ефіри центральних телеканалів. Сутички, зброя та підпали. У селі Вільшанська новоселиця на Київщині розігрався справжній бойовик. Жителі села наполягають і їх атакують рейдери, які хочуть відібрати землю. Акції протесту під парламентом, допити міністрів у прямому ефірі і прийоми в Офісі президента. Ми кругом зверталися в Міністерство юстиції, в районну прокуратуру, в обласну прокуратуру, в Генеральну прокуратуру, в ДБР ми зверталися, в Кабінет міністрів писали письма, в Верховну Раду писали кругом, що в нас проходить рейдерське захоплення. Результат? Нуль. Квітень 2019-го країна живе президентськими виборами і чекає на зміни. Агрокомпанія під Києвом змін не чекала, але отримала. У турборежимі за лічені години на підставних зборах обирають нового керівника, який заходить у гру зі своїми юристами та тітушками і отримує 1000 гектарів землі, всю техніку та мільйони на рахунках. Ця історія могла би загубитися серед сотень інших, якби не прізвище тих, кого ми знайшли за спиною нового керівника. Спойлер – це один, ну дуже відомий екс-керівник президентського офісу і ще один нардеп з не менш відомої президентської партії. А це вже середина грудня. Жнива давно закінчилися, а урожай з полів Вільшанської новоселиці так ніхто і не зібрав. Оце все схоже на якийсь бур'ян, але насправді це поле пшениці, яка посіяна тут уже більше року. На жаль, хліба вже з неї точно не вийде. А ось оце у мене під ногами також не якесь сміття, а колоски. І цю пшеницю просто спалили. Більше 1000 гектарів землі навколо новоселиці десяток років обробляла агрокомпанія «Кооператив Новоселицький». Але остання посівна стала для підприємства дійсно останньою. Ми сіяли, ну це десь було обідами, люди пообідали саме. І мені зателефонували, що у школі нашій проходять збори СВК «Новоселицький». Я кажу, я не знаю, ми ніяких зборів, нічого не збирали.
Ми вже приїхали туди, люди з поля приїхали, техніку залишили. Збори вже відбулися. Ну там не збори були, а збори ще якесь було. На зборах звільнені працівники кооперативу обрали нову керівницю – Наталію Войтенко. Звільнені працівники, які обирають собі директора – це і поза законом, і поза логікою. Але у такий простий спосіб агрокомпанію рейдерять. Причому за лічені години. Годину триває засідання. Ще година знадобилася на офіційну реєстрацію. Це не просто швидко, це нереально швидко. Це школа у Новоселиці. Тут усе відбулось. Після того, як збори закінчилися, їх протокол завірила нотаріус, а потім і державна реєстраторка. У чому трюк? Нотаріус у Києві, держреєстратор у Ірпені, а Новоселиця у протилежному напрямку майже в сотні кілометрів від столиці. Можливо, це можливо. Ну, давайте. Тест. Збори у Новоселиці закінчилися о 14:30. Наступний крок – засвідчити протокол у нотаріуса, який знаходиться у Києві. Їдемо! Отже, 16:08. Ми на місці. Підготовку документів ми заклали приблизно півгодини. 16:30 на годиннику, і саме час вирушати в Ірпінь до державного реєстратора. Ну що ж, ми на місці, на цьому наш тест завершено. На годиннику 17:13, тобто на все про все нам знадобилося трохи більше, ніж 2,5 години. Дивно, але в той самий день, 10 квітня, пані Войтенко встигла опинитися тут трошки більше, ніж за 40 хвилин. Щоб встигнути зареєструвати документи в Ірпені, новій керівниці агрокооперативу знадобився би гіперлуп. Але ні, він би також не допоміг. Адже за адресою, де державна реєстратор внесла зміни в реєстр, ніколи не було ніякого реєстратора. Якісь аферісти постійно приходили письма, але хто на яку квартиру, взагалі без поняття. Ми об этом знаємо тільки тому, що сюди постійно приходили письма. Ага, це якраз... Міліція приходила, навіть нашому участковому писала список наших жильців. По фамілії той, кого вони там іщуть, не пам'ятаю фамілію. Випадково не Уляна Тавкайло? Да. Тавкайло, просто помню, ага. Що фамілія какая-то необычная. Тобто... У нас нет таких жильців. Товкайло регулярно з'являється у судових матеріалах. Жінка фігурує у декількох справах про незаконну перереєстрацію майна, таких, як вона, називають чорними реєстраторами. Часто це навіть не конкретні люди, а загублені або продані паспорти, які потім оформлювали державними реєстраторами і видавали спеціальні ключі до реєстрів. За судовими даними, коли ключ Товкайло реєстрував зміну керівництва Новоселицького, її самої навіть не було в Україні. У Міністерстві юстиції кажуть, швидка зміна керівника – одна із популярних схем рейдерства. Він може швидко, наприклад, припинити договори оренди з селянами, підписати швидко якісь документи, відмовитись від якихось позовних вимог в суді, укласти якийсь кабальний договір щодо цього підприємства. Тобто він іноді, керівник потрібен для того, щоб швидко зробити якісь незаконні дії. І якісь дії після зміни керівника кооперативу почалися моментально. Зерносклади і техніку взяли під контроль люди у військовій формі і без розпізнавальних знаків. А ви тут хто, охоронці? Чи як? А з якою цілею ви інтересуєтесь? Після недовгого діалогу пробуємо ще раз. Ви охоронці чи не охоронці? Ні, ми красавчики. Ми тут для красоти.
А ще нова молода команда отримала доступ до 11 мільйонів гривень на рахунках агрокомпанії. І наполовину цих грошей купує найнеобхідніше в агрокомпанії річ – 1500 тонн цементу. Такої кількості цементу вистачить, аби залити бетоном усі землі кооперативу. Що маловірогідно. Ніякого цементу, скоріш за все, і не було. Райдерам важливо було просто перекинути гроші кудись подалі. Фірми, у яких купували цемент, раніше неодноразово світилися у справах про конверт-центри. Пояснити дивний? Ні, підозрілий. Ні, відверто рейдерський перехід компанії з рук в руки могла б нова керівниця. Якби захотіла, звісно. Я не дозволяю. Ти мене чуєш? Я на вулиці. Ти мене чуєш? Я не дозволяла себе знімати. Слухай, парень. Не знімай, будь ласка, якщо не хочеш мати певних проблем. Зараз приїде поліція. Ми хочемо з вами спокійно поговорити. Скажіть, що у вас на зборі? Скільки вам більше заплатили, щоб ви писали те, що треба? Ми хочемо якраз з'ясувати вашу версію подій. Знімав і те, що ти казав. Хто? Я ще нічого не знімав. Тобі не на мені, понімаєш? Будеш мати діток, будеш мати сім'ю, будеш мати роботу. І ти побачиш, як що, про кого казати. Ось тут той момент, де ви кажете: Денисе, ми уважно слідкуємо за новинами і знаємо, що таких кримінальних інцидентів з рейдерством фермерів, з віджимом землі, з відвертим пограбуванням компаній, їх повно. Так, це білі сум, так, нам потрібен ринок землі якнайшвидше, але чим цей інцидент особливий? І я відповідаю вам організаторами. Повернемося в квітень 2019-го, в той самий день зборища колишніх працівників. У звичайному класі місцевої школи 150 людей. За партами сидять місцеві селяни. Колишні працівники кооперативу, яких зібрали для голосування за нову директорку. Пані Ольга – одна з тих, хто голосував за зміни керівника. Каже, колишній директор недостатньо платив за оренду землі. До того ж, нібито незаконно виключив її зі списку членів кооперативу. Тоді ж, за її словами, ображені селяни об'єдналися, аби переобрати голову агропідприємства. Хто вас позвав? Хто вас пригласив на… Ми самі зібрали дитину. Ми оце всі засновники. Нам вже не понравилося, що це ж воно таке колотиться. Ми ж не знали, що ми там зробили. Ми ж не знали, що повикреслювали. Ми вже як узнали, що воно вже пішло, до... нам вже там один юрист підказав, що це він вас викидає. А що це юрист? Таке. Та я не знаю. То київський, так, юрист? Так, київський. Це Наталія Петрівна якийсь? Ні. Я не знаю. Їхні збори, м'яко кажучи, незаконні, бо права щось вирішувати в компанії вони не мали. Навіть якщо самостійно зібралися вершити правосуддя. Але сама присутність хоча б піддається поясненню. Кілька чоловіків, що стоять та сидять по периметру класу, наглядають за зборами. Хто вони, ми не знаємо, але це і не важливо. Важливий ось цей персонаж в темній курці, який знімає збори на телефон. Він не місцевий, не має жодного стосунку не лише до агрофірми, а й взагалі до села в принципі. Він приїхав на ці збори з Києва і звуть його Олексій Оленченко. У те, що він випадково дізнався про збори у школі майже за сотню кілометрів від Києва, не віриться зовсім. А от у те, що Оленченко представляє людей, на користь яких підприємства на зборах рейдернули, віриться дуже легко. За місяць до того, як з'явитися на зборах колишніх засновників, Оленченко реєструє аграрну компанію – клон захопленого кооперативу з такою ж назвою – СВК «Новоселицький». А це ще один елемент рейдерських схем. Про це кажуть і у Мін'юсті. Селянин, він не буде придивлятися до коду підприємства. Код, звісно, річ зміниться. Він асоціює на підприємство певне, сільськогосподарське, наприклад, з назвою. І селянин просто буде, коли переукладати договір оренди, чи буде вчиняти інші дії, він буде введений в оману. Ну і щоб остаточно розвіяти сумніви, ми поїхали за місцем реєстрації клона. І так, переконалися. Ні про яку фірму тут ніколи нічого не чули. Дивно. Там два мальчишки і жінка, а недавно муж у нього вмер. Цікаво, що у цьому ж будинку, у квартирі на три поверхи нижче, прописаний Олексій Оленченко. Але про нього тут, як і про його компанію, не знають. Скажіть, будь ласка, в цій квартирі Оленченко Олексій проживає? Ні, я перший раз слышу.
Раніше, може, він тут проживав? Ні, я тут давно. Зауважимо, що Оленченко – юрист. Не дуже близька до агросектору сфера, правда? Все просто. У його роботодавців широкі аграрні бізнес-інтереси. З 2009 року Оленченко працював в юридичній компанії нардепа від «Слуги народу» Миколи Сольського. Навряд чи ви знаєте це прізвище. Але точно знаєте Андрія Богдана, очільника Офісу Президента. Ой, перепрошуємо, колишнього очільника. Ви знаєте Богдана як політика та адвоката Коломойського. Але Богдан Сольський і бізнесмен Ігор Пукшин – історичні партнери в українському аграрному холдингу. І зв'язку між собою вони не втрачали. Під час президентських виборів у дні рейдерства кооперативу Богдан сидів в одному офісі з Пукшиним. А Тесла очільника офісу Зеленського, колишнього очільника ніяк не звикнемо, так ось на легендарній Теслі Богдана номери компанії Пукшина. Тож, Богдан, Сольський і Пукшин – це не лише про політику, це про агробізнес. Великий агробізнес. І не те, щоб ми проводили тут якийсь прямий зв'язок, але рейдерство з допомогою чорного реєстратора просто змушує пригадати ось ці кадри, на яких Богдан відпочиває у Сен-Тропе на весіллі Андрія Довбенка. Образно кажучи, творця усієї системи чорних реєстраторів і чорних нотаріусів в Україні. Але повернемося до Оленченка. Сам Оленченко не схожий на рядового менеджера бізнес-групи. Він був директором у кількох компаніях групи і навіть допомагав бізнесам Богдана і Пукшина кинути кредиторів. Нині нардеп «Слуги» робить вигляд, що не пригадує людину, яка разом з ним підписувала договір на мільйони. Повірте, в мене дуже багато працівників, які були, які займаються своїми справами пізніше, з часом. Вони там виросли, повідкривали свої бізнеси, тому звертайтеся до них. Але у це віриться слабко, бо Оленченко був наскільки близьким до Сольського, що навіть брав його з собою підписувати важливі документи. У 2015-му майбутній нардеп судився із підприємцем, який заборгував йому понад 2 мільйони гривень. А посвідчував цей договір позики саме Олексій Оленченко. Та навіть після цього Сольський робить вигляд, що не пригадує. Ну, можливо, боже, багато. Я багато з ким судився, багато процесів мав. Повірте, за 20 років судових процесів було багато. Але все виглядає так, що старого і перевіреного кадра направили на нову справу. Наростити земельні володіння групи ще на 1000 гектарів за рахунок селян Новоселицького. Найпростіший спосіб дістатись пана Оленченка для нас був би, мабуть, організувати якісь незаконні збори, щоб щось рейдернути. І він тоді сам з'являється. Але ніт, такого не робимо. Однак, на цьому історія не завершується. Всі люди, задіяні в цій оборудці, фігурують ще в одному списку. Їх щось поєднує. В той же час, коли рейдериться компанія і з неї виводяться гроші, ці люди активно жертвують гроші у партійну касу «Слуги народу». Прямо от мільйони жертвують. А потім в Верховній Раді Брагар сидить. І знову квітень 2019-го. Після того, як компанію рейдернули, нова директорка видає від неї 3 довіреності на юридичне представництво. Юристами захопленого підприємства призначають Юрія Козака, Андрія Рубашку та Сергія Матієвського. Не запам'ятовуйте їхніх імен, вони не важливі. Важливо інше. Одночасно усі троє стають щедрими спонсорами партії. Вгадаєте, якої? З однієї спроби. Так, усі троє закидають гроші «Слузі народу». Кожен з трьох кількома платежами переводить у касу «Слуг» по 1,5 мільйони. Ну, трохи більше. На трьох виходить 5 мільйонів гривень. Стільки ж, скільки після захоплення нова керівниця виведе з підприємства. Поговорити про свою роль у захопленні агрокомпанії, співпрацю з Богданом та підтримку «Слуги народу» усі троє юристів прогнозовано відмовилися. Мені треба дуже, Юрій Анатолійович. Юрій, де ми піднімемося? А, ні, з камери є. Вибачте, виходьте. Виходьте. Мені казали з камерами, тим більше Юрій 47-й, не пускати. Ще один юрист агрокомпанії та донор «Слуг» Сергій Матієвський взагалі не взяв телефон. А третій учасник невпевнено підтвердив, що «Слуг» фінансував, а про решту говорити не буде. Але їхні відповіді нічого суттєвого і не додали б. Хіба що це було б щире покаяння. Бо ми вже розповідали, як влаштована система фінансування «Слуг народу», як мільйони вносять фіктивні компанії. «Арт Інвестбуд»
Ні. Прописана вона за цією адресою. Нема такого тут компанії. Хінкальники. Ви фінансували підтримку сили. Я зараз вам нічого не говорить. Та продавчині жіночої білизни. Це є благодійний внесок, який ну, ми можемо зробити будь-кому, правильно? Ось ми такий зробили. Так, у це складно повірити. Але партійні боси за законом не можуть виносити величезні суми самотужки. А деякі спонсори взагалі воліли б залишитися в тіні. Тому гроші і перераховують через ось таких підставних осіб. А коли б підставні закінчувалися, то вірогідно доводилося брати вже і тих, хто провертав рейдерські схеми. Головне гасло на виборах було «Весна прийде, саджати будемо». Уже весна, і рейдернуті селяни залюбки підтримують цей підхід і щось посадять, якщо оточення Зеленського поверне їм вкрадену землю. Кінець кінцем «саджати будемо» Зеленський навряд чи говорив про кукурудзу. Кукурудзу посадять і без нього, було б куди. Натомість можна було би посадити Богдана. Таке ось. Ну що ж, на сьогодні все. Важливий момент. Ми на нашому Ютубі опублікували розбір одного дуже блестючого схематозу, реклама якого висить на кожному кроці. Надзвичайно раджу зайти, передивитись і не вестись потім на усіляке лайно. А далі традиційно, ось це наша пошта, куди ви можете написати нам якусь тему. Ось це посилання, за яким ви можете підтримати нашу банду донатом, якщо ми вам раптом подобаємось. В телеефірі побачимо за тиждень. До зустрічі.